Збив на смерть військовослужбовця та ще двох травмував. У Києві в комендантську годину 23-річний водій на швидкості наїхав на двох військових, що чергували на блокпості. А після протаранив ще й дві автівки теж із військовим усередині. Один чоловік загинув, на місці ще двох шпиталізували. В якому стані потерпілі нині, яке покарання загрожує затриманому та що спільного між цією історією і іншою двомісячною давності, коли суддя на смерть збив нацгвардійця. Продовжує тему кореспондентка ТСН Олена Гущик. Столична траса. Кілька хвилин по опівночі. Розчавлені автівки поряд ноші. На них медики надають допомогу пораненому чоловікові у військовій формі. Аварія, у якій загинув 49-річний солдат, ще двоє його колег травмовані. Все через наїзд на блокпост автомобіля на швидкості. Уже в комендантську годину він збиває людей просто посеред дороги. Ці кадри з камер спостереження поліція оприлюднює за кілька годин. У темряві видно, автомобіль жене по проспекту. Оминає військового, який чергує на дорозі, і далі іскри від їжаків, вочевидь, вдаряється в перешкоду. Знаходився на блокпосту, і, звісно, це подія сталася на моїх очах. Пан Сергій згадує, опівночі вони з колегами розставляли на дорозі протитанкові їжаки. Роблять це щоночі, як тільки розпочинається комендантська година. Було два великих їжака металевих, доволі таки тяжких, і по двоє людей їх перекочували, виходить, з тротуара на третю-четверту лінію дорожнього руху. І це видно на відео з камер. Метал тільки висунули на дорогу, як за секунди вже удар. Піск коліс, тобто екстрене гальмування, крик старшого про те, що тікайте. Цю команду я продублював, звісно. Але один з військовослужбовців трошки вперед спів відскочити, а другий не встиг. 49-річний військовослужбовець Нацгвардії Володимир Жудро загинув на місці. Чоловік ще у 14-му пішов на війну добровольцем. З початком повномасштабного вторгнення воював на Сході, а після служив на блокпостах. Його 26-річний товариш, який вночі допомагав із обороною, Максим Дубик, нині в реанімації. У солдата черепно-мозкова травма та переламані ребра. Стан пацієнта розцінюється як стабільно важкий. На зараз немає загрози життю, але реабілітація буде тривала. Є ще третій постраждалий. Це військовий, який сидів у одній з двох машин, припаркованих на узбіччі. У них кермувальник влетів одразу після наїзду на нацгвардійців. Водій автомобіля не намагався втекти. Він вийшов з машини, почав казати, що... Що він не хотів. 23-річний водій був тверезим, звітує поліція. Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент ДТП. Це вже друга подібна аварія у столиці за останні місяці. В ніч проти 26 травня теж на блокпості, теж у комендантську годину і теж на великій швидкості та ще, ймовірно, на підпитку суддя збив 23-річного нацгвардійця. Від травм чоловік загинув на місці. А кермувальником виявився голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир. Він, за іронією долі, сам допомагав чиновникам уникати відповідальності за п'яні ДТП. Нині Тандир під вартою і всіляко намагається спростувати свою провину, за яку судді загрожує до 10 років в'язниці. 23-річного кермувальника, який збив військових поблизу метро Святошин, затримали. Уже вручили підозру. За статтею, найвище покарання, яке загрожує чоловікові – 8 років за ґратами. Олена Гущик, Вікторія Ковцин, Олексій Жиленко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.